Нам спричиняв шкоди. Цього разу зіграли невеличкі річки. Внаслідок того, що була сильна ратівка, така що великий дощ, зливо фактично, і русла не справилися. Бачили, далі час також з дому господарства відкачують воду. Так, так. Робота проводиться постійно. ДСНС залучили відповідно своїх фахівців. Пару днів ми почекали для того, щоб вода мала спасти, тому що якщо ми відкачувати ґрунтовий рівень, бо якщо качати воду, а вода навколо буде, вона постійно буде пробивати нори, ще більше буде людям шкоду причиняти. Ну і відповідно зараз проведуть відкачування і закуплені дезінфікуючі засоби. Також з лабораторним обласним центром, за вашим дорученням, я мав розмову. Вони також виділили ці препарати. Це буде роздано безкоштовно людям для того, щоб провести і забезпечити першочергово питною водою. Скажіть, скільки житлових будинків підтоплено? Житлових будинків, в яких була повністю вода, це 107 житлових будинків по громаді, але основна маса – це Солонежне Вербіще, адмінцентр, де ми знаходимося на даному. А в загальному Солонежні є 174 таких будинків, тому що крім Нижньовербіської громади, так само потерпіла Печеніжинська територіальна громада. В загальному фактично у нас є 345 домогосподарств, де була вода. Ну, це мається на увазі, коли на подвір'я зайшло, а так то 174 будинки, з них 107 це по Нижньовербіській громаді. Тобто громада найбільше тільки де потерпіла. Так, а по Печеніжинській 60 маємо таких. Можемо йти до залу. Показати, які є нової моста, де 200 метрів вами, фактично спочатку вона спрацювала, це втримала. Будь ласка, прокоментуйте. Є начальник відділу, прокоментуйте. Ми просимо, ми будемо падати на коліна. Оця річка, яка тече, оце нам зробили дамбу до частини ріки. Частина ріки лишилася бендами. Ви розумієте, ми кожного року топимося. Наші хати вже починають тріщати. В наших хатах є вода. Ви розумієте, нам зробили таку послугу, що постійно ми маємо воду кожного року. Ми тільки добрий дощ випадає. Тому вода. Ця вода, яка колись розходилася приблизно по заплавах більш-менш, вона тепер вся йде до нас. Вся. І ми топимося кожного року. Я дуже співчуваю тим людям, які зараз топилися, але поспівчувайте і нам, які топляться кожного року. Ви живете біля потічка? Біля цієї річки. Це річка Софіївка. Оця річечка, бачите, вона там має 60 метрів довжини, тої ширини того. А там у нас 10 метрів. Ефект, старосельно, перепрошую, ефект шклянки, як би сказати, зверху почали колись розширення, можливо, певних причин, чи не вистачання коштів, чи іншого, не дійшли до русла річки Пруд, де вона впадає. І тому появилося вгорі широка, внизу вузька. І ми маємо все, ми пізніше розкажемося. Вони живуть трошки вище, ми живемо внизу. І в нас перекриває повністю дорогу. Ми є відрізані від світу. Ми взагалі, в нас у двох руслах перериває дорогу взагалі. Ми повністю відрізані, ми не маємо ніде не спастись нічого. Нас тече. Вони відрізаннями під водою. Ця вода, яка йде через наші подвір'я, через наші вороги, через наші затоплення. Сьогодні якраз голова приїхала для того, щоб досконало вивчити це питання, і буде засідання комісії ТПМ, і відповідне прийнято буде рішення.